є хрещеними. Ви називаєтеся хрещеними тому, що ви стояли під Христом і давали обітницю перед цим милостивим Господом, що цей ваш охресник буде виростати у православній вірі, буде намагатися виконувати волю Отця Небесного, а ви зобов'язані навчати його у цьому. В Святому Письмі написано, що хто не народиться від води і Духа Святого, той не може увійти в Царство Небесне. І якраз оцим таїнством хрещення ми і змиваємо першородний гріх, який згрішили наші прабатьки. І за прикладом Ісуса Христа, який народився, на восьмий день його принесено було в Єрусалимський храм, і там було звершено над ним таїнство обрізання, ім'я нареклося дитині. І після у старому заповіті таїнство обрізання, у новому заповіті ми прийняли це таїнство хрещення. І якраз дитина, яка прийняла це таїнство хрещення, вона вже є до 7 років без гріха. Сам Ісус Христос, коли живучи тут, у цьому видимому грішному світі, разом із нами, і до нього дуже багато бігло дітей. І старше покоління не пускало дітей до нього, щоб вони йому не мішали. А він сам сказав: «Пустіть, ібо таких є Царство Небесне». Нехай все милостивий Господь сьогодні вислухає наші молитви, сам пошле ангела-охоронителя на слугу Божого Матвія, який буде його оберігати від ворогів видимих і невидимих. Нехай він росте у здоров'ї, нехай він росте на втіху не тільки батькам рідним, батькам хрещеним, хай живе на втіху дідусям, бабусям і всій нашій великій українській сім'ї. Божого благословіння, Божої благодаті, миру, любові і ангела-охоронителя.